скаржитися на життя неефективно. Якщо справді хочете кращого, робіть щось. Я Ірина Штогрин, вітаю вас. І сьогодні ми разом про розумні громади. Звичайне село поблизу Києва, як воно може виглядати після масового понаїзду міських. Хаотична забудова і де той слід від старого поліського укладу життя. Торік активні жителі села зібралися і написали стратегію розвитку Бобриці до 2019 року. Документ масштабний і дорогий. Від встановлення у селі світлодіодного освітлення до розвитку його туристичних можливостей із залученням інвесторів. Усе розписано за місяцями, за все є відповідальні. Але нас тут цікавить, що можна вже побачити на власні. Очі. Вони почали звідси. Центр села, хоча якщо дивитися з погляду геометрії, це і не центр зовсім. Тут же почали планувати центральну площу села. В рамках поточного ремонту все тут, мабуть, метрів 200. Да, тут 200 метрів перші зробили, а далі... Ви каталися на велосипеді? Ну, пробував. Класно. Мені подобається. Для чого велодоріжка у селі? Бо це цивілізований населений пункт, переконаний Роман Іваненко. Велодоріжка поки що у зародку, але він вже її захищає від машин вручну. Слухайте, тут табличку нема парковки, поставити. Це тротуар. Поставити. Всі стоять праворуч. Поставите табличку, я не буду зі спаркуватися. Послухайте, я вам зараз переформував, перепаркуйтесь на праворуч. На такому самому білому БМВ сусід може бути нормальним. З яким ти говориш, він хоче, він іде, біжить, вкладається, там допомагає. Захист доріжки не єдине, де доводиться бити по руках. Наприклад, щоб сміття потрапляло саме у ті контейнери, в які потрібно. Тільки 40% бобричан вдалося загітувати, щоб вони оплачували вивезення сміття, а не несли його у посадку. Насправді, якщо зайти на фейсбук-сторінку громади села, здається, як у Жванецького, всі на вулицю повиходили. Але щоб зрозуміти, хто вони і скільки їх, треба приїхати і побачити. Це кілька активних людей. Нові переселенці, називає їх Роман. Висновок з його слів – не треба тішити себе ілюзіями, що місцеве самоврядування – це зібралися всі селяни і дружно вирішили. І суботник, і гроші – це активна участь. Так от, активна участь – це знову-таки 10% громади, ну 15% громади. Більше не буває. Роман посилається на теорію розбитих вікон. Коли навколо безлад, не помічаєш, як до нього додаєш. Порядок тисне, каже він. Сквер, скульптури, доріжки, прибране сміття і вже не так тягнеться рука це псувати. Дуже важливо певний час інвестувати в те, щоб разом збиратися, знайомитися і домовлятися про основні напрямки діяльності, про певне бачення. У нас на це пішло декілька місяців, але тільки завдяки цьому ми змогли далі вже рухатися і щось робити. Тепер головне – звідки гроші? По-перше, для реалізації своїх планів бобричани створили благодійний фонд, у який самі здають кошти. Будинок для ветерана АТО, наприклад, профінансований саме з нього. Плюс сьогодні місцеві громади мають можливість отримати грант із фонду регіонального розвитку або від донорів. І головне – місцевий бюджет. Податкову децентралізацію тут усе-таки відчули. Із 2014 року ми вже недотаційні. 14-15 рік ми працюємо за власні кошти, які за власні надходження. Всі вже зрозуміли, що не буде мани небесної зверху, тому потрібно озирнутися, подивитися за паркан, що в тебе там є, і усвідомити, що далі все вже в наших руках. У Бобриці ще багато роботи, але активні люди тут переконані, що їхнє село казкове. Ну або буде таким скоро. Тетяна Якубович, Мар'ян Кушнір. Ми разом. Скільки часу треба, щоб активна частина, енергійна частина змінила пасивне тіло громади, знає наш сьогоднішній гість, який має великий досвід у розбудові якраз оцієї громадянської складової. Олександр Рябий, спеціаліст з розвитку громад, спільного проєкту ЄС-ПРООН, місцевий розвиток, орієнтований на громаду. Вітаю вас. Добрий день. Тож, от з вашого досвіду, от як швидко вдасться Бобриці, наприклад, залучити якомога більше людей до того, щоб село змінилося? Їм потрібно приблизно від 4 до 7 років своєї роботи та розвитку. Тому що те, що ми побачили в сюжеті, це перші кроки їх розвитку і це перші кроки їх діалогу. За досвідом можу сказати, що після 7-8 місяців ідеального діалогу починаються якісь чвари, скандали, хтось комусь не довіряє. Але все це в разі підходу орієнтованого на громаду, власної стратегії розвитку та діалогу між громадою та владою
воно все вирішується. Ви кажете, ви працювали у Запорізькій області так. довгий час. Маєте досвід от якраз розбудови таких от громад. Порадьте, будь ласка, ось цій громаді або якимось іншим, хто нас дивиться зараз і слухає, яких помилок можна уникнути, якщо знати якісь певні речі? Я раджу відповідній громаді зайти на сайт нашого проєкту cba.org.ua, там, де повністю прописана процедура та методологія розвитку громади. Люди можуть взяти інформацію, як створити громаду ОСББ, як вести фінанси громади ОСББ, як вести діалог з органами влади. Тобто це все прописано в наших посібниках. На мою думку, головна помилка, до якої всі можуть, так скажімо, в початку свого розвитку підійти, це думка про те, що люди вже все знають в перше півріччя своєї спільної роботи. Я можу сказати, що із тобто тих... Тобто не орієнтуватися на швидкий успіх? Звичайно. Я можу сказати, що створивши по Запорізькій області 72 громадські організації, а всього моїми колегами було створено по Україні більше, ніж 1000 громадських організацій та ОСББ. Я можу сказати, що приблизно десь через півтора року тільки громада, як соціальний організм, починає осмислювати повністю свої права і можливості, як управлінські, так і фінансові. Дивіться, але не секрет, всі психологи і соціальні психологи про це кажуть, що найкращим стимулом для того, щоб люди повірили у щось хороше і захотіли щось робити, це має бути якийсь хороший перший приклад. Перший результат. Так, перший так. результат. В ідеальному варіанті перший об'єктивний і показовий для самої громади результат – це через 7-8 місяців. Тобто ми зібралися, вирішили відремонтувати школу, ФАП або садочок, зібрали кошти, переговорили з сільською радою або міською радою, розробили проєкт, погодили, разом спільно фінансуємо. Люди повинні орієнтуватися на об'єктивні терміни, тому що кожен з нас може щось робити швидко. А коли ми спільно діємо, ми повинні уникати помилок. Ми зараз покажемо один із таких позитивних прикладів. У закарпатському селі Часлівці, де живе лише 700 людей, відкрили першу в Україні майстерню з виготовлення сонячних колекторів. Залишки деревини, кілька квадратів теплоізоляційної вати, шматок труби, бажано мідної, та якісні полікарбонатні листи. Усе це згодиться для виготовлення сонячного колектора. Жителі закарпатського села Часлівці вигоду вже порахували. Якщо самим сконструювати колектор, то можна укластися у $200. Ринкова ж ціна цього апарату енергоефективності – від $400. Якщо маєте таку майстерню, яка вже є створена нами, то, звичайно, двоє людей за один день роблять один колектор. Ідея цієї майстерні була така, що люди можуть прийти своїми матеріалами, хтось має якусь трубу, хтось має якісь дерево, хтось має то, і вони можуть тут зробити. Ми маємо такий трубозгин і маємо от той станок, який, власне, має можливість різати і гнути метал для сонячного колектора. Це два основні технологічні моменти вузли цієї майстерні. Це є, я вважаю, оптимальний варіант в основному для села, щоб відійти від дорогого газу. Відкриття майстерні з виготовлення сонячних колекторів – спільний проект Асоціації студентів-економістів Закарпаття, Часлівецької сільської ради та Агентства підтримки регіонального розвитку Кощице – Словаччина. Гроші на його реалізацію – з програми Європейського Союзу. Запрошуємо будь-хто, кого цікавить альтернативна енергетика, і вже люди самі вирішують, чи вони приносять свої матеріали і можуть тут навчитися зробити собі колектор і забрати додому, або просто подивитися, навчитись, як це треба робити. У Часлівцях уже виготовили 18 колекторів, а також запустили перший сонячний мобільний пристрій. На ньому будуть випробовувати якість та вимірюватимуть показники сонячної інсоляції. Так називається сукупність світлової та теплової енергії сонця. Термоманометр з краниками і манометр, який показує тиск в системі, і предохранительний клапан, який буде в случаї, якщо буде аварія, буде скидувати лишній надлишковий тиск в ємкість. Ще буде стояти комп'ютер, який буде міряти сонячну інсоляцію і переводити її на метри з метра квадратного, щоб ми порівняли, скільки в нас покаже контролер, скільки має температури прийняв і скільки в нас реально падає сонячної інсоляції. У Часлівцях, розташованих за 10 кілометрів від Ужгорода, усього 700 жителів. Зате третина з них офіційно входить до ініціативної групи села. За кілька років тут виграли 5 соціально важливих грантів. Марія Рояк, голова села Часлівці, каже, що у селі не пропускають жодного конкурсу. Мають підписані угоди з багатьма європейськими країнами.
цьому селі за 10 років ми побудували навчально-виховний комплекс. В даний момент там дві групи, 46 дітей, є початкова школа. По проєкту ми зробили вже конференц-зал, теж сучасний, з усіма удобствами. У Часлівцях планують відкрити постійно діючу виставку різних ініціатив у галузі альтернативної енергетики і поширити власний досвід на всю Україну. Аліна Швидко, Ірина Бреза, «Ми разом, Ужгород». Як на мене, то яскравий приклад того, що розумні люди об'єдналися, місцева влада допомогла, ну а так само допомогла і організація, яку в нас сьогодні якраз і представляє Олександр Рябий. Ви знаєте про Часлівці? Так, ми бачили в сюжеті лідерів, це актив громади, 7-15 чоловік, які постійно працюють над умовами та етапами розвитку села. Це приблизно 50% успіху. Інші 50% успіху – це також основна громада села та наша методологія. Це село примало участь у нас в проєкті. Іншими словами, Європейський Союз виділяє кошти так на те, щоб фахівці, люди з досвідом, такі як ви, могли дати потрібні поради окремим громадам, допомогти їм організувати проєкт і навіть пройти з ними відповідні етапи. І це за це платити не треба. Не потрібно, і навіть більше того, якщо ОСББ або громадська організація не пройшла якесь навчання в рамках нашого проєкту, ми не повноважні виділяти кошти на мікропроєкт громади. Тобто ми повинні навчити людей тим темам, які я озвучив, і після цього громада або ОСББ мають право подавати проєкт на затвердження. Ми наразі працюємо на умовах співфінансування. Тобто ми не тільки ведемо тренінги, дивимося, як громада веде діалог з владою, на окремому етапі ми вже виділяємо реальні кошти. Тому що перший аспект – можливо вчити, а можливо навчити і дати кошти на реалізацію знань на практиці. Давайте подивимося от один з прикладів. На Львівщині зараз дуже актуально, як можна не бути залежним або позбавлятися від залежності від дорогого газу і зберігати тепло у домівках і у всіх офісах і установах соціальної інфраструктури. Це приклад із Жокви. У цій старій котельні працівники переобладнали два котли на твердопаливні, де використовують енергетичну тріску і дрова. Щепу переробляємо з відходів. Опалюється так: Яворницького, Тарнавського, туди садочок і Лесі Українки. Цю котельню мають осучаснити, встановити два нових економних газових котли і два твердопаливних. Одному з дитячих садочків у Жовці вже встановили вікна, двері, утеплили стіни, зробили сучасне опалення. Повністю модернізована ця міська котельня. Тут палять тирсою, відходи переробляють на місці. Все працює автоматично, є місце для зберігання альтернативного палива. Замінено тепломережі. Без фінансової допомоги Європейського Союзу місто не дало б собі ради з таким обсягом роботи. Зараз у Жовці втілюють кілька проєктів за підтримки ЄС. Місто перемогло у конкурсі «Муніципальні партнерства для покращення енергоефективності у Самборі та Жовкві. А це майже 700 тисяч євро допомоги для модернізації комунальної котельні і району, що нею опалюється. Втім, для мешканців важливе не лише тепло у домівках, а й менше за нього платити. А тут певний казус, який слід вирішувати урядовцям. І я, як міський голова, і жителі, ми вважали, якщо ми будемо палити дровами, то в нас вартість опалення центрального буде дешевша. Але оскільки Жовка теплоенерго опалює місто Жовку, опалює місто Дубляни, Дублянський аграрний університет, нам тариф затверджує НКРЕ. І тариф нам затверджують один по підприємству. Тобто, коли опалення газове, передбачена соціальна доплата. Коли альтернативне паливо, її немає. Міська влада домагатиметься від держави змінити це положення, а також врегулювати питання щодо використання різних видів альтернативного палива, щоб міста мали змогу використовувати, для прикладу, солому, тирсу, тріску, дерево, інші види палива, щоб не створювати їхній дефіцит. Створити зразкове місто складно, а ось навчитися економії цілком можливо. Галина Терещук, Мар'ян Павлик, «Ми разом, Львів». Чи є ваша допомога ось у цьому конкретному прикладі, пане Рябий? Так, в рамках нашого проєкту за методологією програми розвитку ООН ми реалізували майже 200 мікропроєктів сільських громад з встановлення альтернативної енергетики на соціальних об'єктах. На школах, садочках, амбулаторіях, громадами, нашими партнерами на умовах співфінансування було встановлено геліоколектори, було встановлено котли на твердому паливі, це пілети тощо. Були встановлені технології з
вуличного освітлення на енергії сонця. Співфінансування триває на умовах 75% від програми розвитку ООН та 5% повинна зібрати сама громада. Решту інвестує міська влада. Якщо громада не зібрала 5% із своїх коштів, членські, благодійні тощо, ми не вважаємо, що це мікропроєкт громади. Дуже важливий аспект, дуже важливий. 5%, але це має бути ініціатива, виражена ось в конкретних грошах від самої громади. У мене були випадки із досвіду, коли я дізнавався, що за громаду на її банківський рахунок перерахувала або аграрна фірма, або ще хтось. Тобто ми призупиняли реалізацію мікропроєкту, поки ми не були впевнені, що саме громада по дворах, вулицях зібрала свої 5%. Не 5%. Пане Рябий, а от зараз нас слухають, наприклад, активні люди з різних регіонів України, дивляться нас і думають, добре, а якщо ми змогли самі це все організувати, не пройшовши з вами усі етапи, про які ви говорили, але ми маємо якийсь конкретний проєкт і хочемо звернутися до ЄС про ООН за допомогою ось до цього проєкту, вони можуть це зробити? Так, звичайно. Наразі в нас визначено коло партнерів і визначений бюджет на цей рік. Але це в нашому проєкті. На сайті програми розвитку ООН є розділ «Всі проєкти». Ви маєте можливість зайти на цю сторінку і подивитися, які проєкти ще відкриті для подачі заявок та взяти участь у цих конкурсах. Якщо у вас буде бажання, будь ласка, на сайті нашого проєкту cba.org.ua ви можете взяти координати наших колег по областях та вести з ними діалог на наступні бюджетні періоди. Європейський досвід показує, що туризм дозволяє найменшій громаді все ж заохочувати певні кошти і запрошувати людей відвідати, подивитися якісь цікаві речі, які є. Ми почали готуватися до цієї програми вже давно і ще улітку відзняли сюжет з Черкащини, де ось ця європейська модель тематичного села була реалізована дуже активними людьми. Дар'я Бунякіна все те бачила. Побачити село з неочікуваного ракурсу та знайти унікальну родзинку, яка привабила б туристів. Із таким завданням цього року впоралися жителі 14 сіл Черкащини у межах польсько-українського проєкту «Сільське мікропідприємництво в Україні. Пошук нових фінансових джерел». Він стартував торік. Із трьох центральних областей пробні заходи відбулися у 8 селах, шестеро з яких були черкаськими. Спершу мало не кожне село пропонувало козацькі ігри. Втім, організатори наполягали – треба шукати щось своє, спеціальне. Для засновників Зерноленду – інтерактивного парку розваг в Івківцях. Такою родзинкою стала українська хліборобська культура. Допомога була польської сторони на реалізацію проєкту була в розмірі 200 євро. От, ну, 200 євро – це там можна було купити, там, не знаю, дощечок якихось там, таку, що ми видати. А так все на ентузіазмі, от, у нас от місцева громада дуже така активна, ми якби таку вже традицію привели гуртом працювати толокою. Проекти здебільшого сезонні, як от подорож до країни Мамонтландії, що в Межирічі. Назва проекту не випадкова, адже саме у цьому селі виявили 15-тисячолітню стоянку мисливців на мамонтів. Для місцевих жителів тематичний проект – це нові робочі місця, однак заробіток поки мізерний. Сільські жителі відчули свою значимість. Це їм надає сили і в майбутньому працювати і розвиватися у цьому ракурсі. Поки потік відвідувачів залежить від розкрученості тематичного села. В одних лік на десятки і сотні туристів, в інших уже перевалив за тисячу. І це лише за рік. Для 14 черкаських сільських атракцій клієнти – це потенційні інвестори. Їм потрібні помічники, скажімо, їм потрібні клієнти, їм потрібні більше, можливо, партнери. Але не ті інвестори в тому сенсі, в якому розуміється нам, що прийшов багатий дядя, купив всіх з патрахами, вложив і построїв ресторан. Розумієте? І сказав, от тепер це все моє. Як приклад, Оксана Колісник згадує пропозиції від охочих – утілювати модель тематичного села за допомогою туристичних фірм. Вони б у селах наймали працівників, які б забезпечували атракції та отримували платню. Однак куратори проєкту відразу відмовилися від такої ідеї. На їхнє переконання, щоб розвивати село, треба ним жити. Дар'я Бунякіна, Черкаси. Ми разом. Дуже хочеться, щоб у таких активних людей все вийшло. Я думаю, що у таких активних людей все вийде, тому що ми бачимо ще один позитивний
приклад розвитку громади, разом дієвіше, тому що коли ви сільська громада або співвласник ОСББ, або член іншої громадської організації, ви можете вийти з вашою спільною пропозицією до органу місцевої влади або інших партнерів щодо розвитку. І я скажу із власного досвіду, якщо ви звертаєтесь як партнер, а не просто дайте. Ви прийшли і сказали, в мене є 20 тисяч у нас на рахунку у громади або ОСББ, дайте, будь ласка, 50. У мене є 50 на рахунку, дайте, будь ласка, 100. Ви вже будете партнером. Тобто ми опосередковуємо головну думку, що дійсно, коли ми всі партнери, в нас все вийде. Разом дієвіше. Дякую вам за участь у програмі і за ваші поради. Дякую. Більше інформації ви можете знайти на сайті та ютуб-каналі «Радіо Свобода», а також на сторінці програми «Ми разом» у мережі Фейсбук. Я Ірина Штогрин. На все добре.